Остання можливість виправити свою двійку. Назви мені три ступені односкладового прикметника «хеппі», «щасливий». «Хеппі»? Так, пиши. Так, а далі? Хеппі. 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 Ти знову не знаєш цього прикметника? Хеппі, хеппі. А не розповісти ти нам, Дімо, що-небудь про скумбрію? Про скумбрію? Так, про скумбрію. До нас Чорне море скумбрія приходить через Босфор із Мармурового моря після викидання ікри. Приходить худою на відкорм. Наші старі рибалки називають її баламутом, тому що скумбрія на світанку із води вистрибує. О! Бачиш, Дімко, ти ж здібний хлопець. А з англійської в тебе двійка. І одна на весь клас. Ну що ж, сам вирішу, як бути. Шумить. Чуєш, Сенько? Що? Шумить море. Де море, а де ми? Шумить. Це в тебе в ухах шумить. До моря он цілих 2 кілометри. Ну, море шумить. А от ти чого шумиш? Все одно рибалкою буде. Будеш. Школу закінчиш і будеш. Ось на ньому, на ту весну, будемо рибальську науку освоювати. Нам зараз треба. Цей човен чайку хто розбив? Я. Об скелі. Рибалити почну, з колгоспом розплачуся. А за життя твоє хто розплатився б? Thank you.
іди, іди. Зустрічай, батько. Привіт, татку. Піонери! Татку! О, здравствуй. Здравствуй, хазяєчка. Здорово, Дімка. Ну, як справи? Та, бочки лагодимо, сіті ремонтуємо. Дуже корисне заняття. Дуже. Так, розмова одна є. Розмова? Ну, давай розмову. Батько, ми вже не малі. Лабас працювати, так лажі майстерні, будь ласка. А у відкрите море, після випадку з Дімкою, і не умовляй. Так ти ще умову нашу забув? До закінчення школи про вихід море забудь. Зрозумів? Ну добре, вдома зустрінемось. І щастить же восьмикласникам, га? Не журись, морський вовче. Не журись, коли нам ще цілий рік уроки зубрити. Нічого, прийде й ваш час. Хлопці! Дівка прийшла! Давайте, на один рік старше, вже корчите себе. Вони всім класом сюди на роботу переходять. Гаразд, знаємо, ходімо. Щасливого плавання! А на Дельфінових ми все ж таки висадимося. Вірно. Що вірно? Треба спочатку розвідку провести, вірно. І закріпитися на острові. А то інші захоплять. Що захоплять, Дельфінових? Так ми його і віддамо. Який умов, татку? Непоганий, донечка, непоганий. А у вас як тут? Дімко двійку ще не виловив? Що ти, тату? Він навіть про футбол забув. А? Дімко тепер тільки на англійську наполягає. Молодці, так тримати. Ти що робиш? Час спати. Завдань багато. З географії. Географії. Батько, плигай, тихіше. Синько, давай швидше. Поїхали. Дімко, як же ми на цьому човнику у відкрите море підемо? На причалі поміняємо його на морську шаланду. Як поміняємо? А сторож? Діва, ми вже не зовсім беремо, тимчасово. Ходімо.
і зараз всі погорять. Полундра, тікаємо, хлопці! Знову за старе діло. Забув, як того року чайку розпив, та сам ледве врятувався. Я вам... Ось тобі острів дельфінові. Що ж ми будемо робити, Дімко, га? У неділю вранці до дельфінового ставрида йде. Ну і сказав, спробуй туди залізти. Зразу спіймаю. А ми тихенько, з іншого боку, на човні. Ось і все. Нічого, ми цей час у корені переждемо. Вже довідались. Стрибай, як коза. А ще класний керівник. Ховайтесь. Хлопчики, виходьте. Я вас все одно бачила. Good morning, Ксені Пилипівна. Good morning, Ксені Пилипівна. Good morning. Good morning. Куди це ви зібрались? Сьогодні ж похід всім класом. Ми теж похід? Так, похід за лікарськими травами. А Дімко де? Дімко? А він, напевно, бички на косі ловить. Добре діло. Бичок світанок любить. Здоров. Здоров. Ти чому такий похмурий? Біля дельфінового скумбрія пішла. Знаю, ну і що? Може, рискнемо, га? Що, хочеш ще одну сіть залишити на каміннях? Почекаємо. Робінзон обіцяє скоро закінчити карту рельєфу дна. Жаль, риба зникне. Зникає у важливій справі з Вадиком і Сенькою. Дізнаєшся про все потім, а поки що зберігай сувору таємницю. Понеділок повернемось, не знімай паніки. Нікому ні слова, Дімко. Так, загадкове послання. Йосипе Михайловичу, авіарозвідка підтверджує скупчення скумбрії біля Дельфінового. Добре. Рискнемо? Давай на дельфіновий. Єсть! Товариш Робінзон Крузо, але ви, звичайно, потрапили сюди не один, га? Здрастуйте, Міклухо Маклай. А де ж ваш капітан Немо? Ясно, морські вовки в повному зборі. Ви куди ж зібралися, хлопці? В Антарктику? Ой, влетить тобі, Дімко, від батька. Та мені що? Оценці влетить. Мене батько за все моє життя пальцем не торкнув. А чого він завжди за ремінь хапається? Це він так, для виду. Зубами класиш теж для виду.
Оце його авторитет підтримує. Ех, і припише він тобі авторитет. Ну що ж мені з вами робити, а? За обов'язком служби повинен доповісти капітанові. Сидько, де гумовий мішок? Хлопці, роздягайте швидше. Ей, хлопці, а ну накидайтесь на рибу, мабуть, зголодніли. Де ж ви там? Ну не жартуйте. Де ж вони поділися? Йосипе Михайловичу! Йосипе Михайловичу! Йосипе Михайловичу, там в кладовці ваш Дімко, Сенько і ще один. Ні, ось вони! Вони вже в морі! Дімко! А тут і глибоко! Не бійся, скоро почнеться мілина. Так на карті показано. Батько, держись ближче до мене. Ну що ж, Йосифе, давай спускати шлюпку. Шлюпку? Ха, навіщо шлюпку? Зуміли добратися, нехай самі вибираються. Коли Робінзон виходить з нами на зв'язок? Якраз час. Викликай Дельфінова. Єсть. Дельфінову. От сюди на цей острів ще запорожці висаджували. Затаманом. Як його? Затаманом? Затаманом Сірком. Вони ще тут турецьку флотилію розбили. Це тобі теж дід розповідав. Це знати треба. Історик. Попоїсти. А де твій мішок? Залишити на сценері. Їсти що будемо? Ех ти, роззява. Ходім. Ой! Що в тебе? Укусили щось? Коловся, мабуть. Давайте одягатися. Де мій планшет? Нам туди. Ні, туди. Я казав туди. Так. Хлопці, за нами хтось слідкує. Ай, завжди ти чогось боїшся. Кругом очерет. Ой, що це? Та ну тебе, чапля це. Коли чапля, значить озеро близько. А ось і воно. Треба перевірити якість води. Займись, Ватько. Я? Гайда, гайда. А ми з Сенькою звіримось по карті. Хлопці,
Ну як? Вода тухла, повна жаб. Тільки я ніколи не бачу, щоб жаби носили чорні куляри. Ти що, здурів? Боягузати. Довго ще будеш панікувати? Там за мисом мені дід розповідав, повинна бути стара хатина і руїни маяка. А це так будина. Це, напевно, твоєму діду прадід розповідав. А. А ось воду треба знайти. А криниця тут була? Була колись. Якщо люди були, значить вода повинна бути. Дімо! Закріплююся за шкільною бригадою, колгоспу, Чорноморець, тобто за нами. Написав? Написав. Головне зроблено. Дельфінове ми закріпили за нами. Ех, попоїсти. І пити хочеться. Ось щоко, ти розпалі вогонь, ти, Сенько, бичків наливи. Сірники розмокли. Тоді будеш їсти сиру рибу. Я розвідую дно бухти. Мені дід розповідав, що тут багато рифів є. А на карті не показано. Дивись, Дімко, щоб тебе скат струмом не вдарив, а? Валанзі, вони як не кинеться на мене. Я ледве втік. Батько правий, на острові хтось є. Треба негайно обслідувати його. Я піду з тобою.
Ні, я сам. А ви стежте за берегом. Як, Дімко, злякався? Хто я? Ей, куховари, а де ж обід? Так ти тут? А хто ж вірьовку кинув? Яку вірьовку? Значить так, на літні канікули приїдемо сюди. Почнемо рибалити своєю бригадою. А як ми зараз додому потрапимо? Виключимо Сеню. Ой, як пити хочеться. Всім пити хочеться. Дімко, чого? Хто все ж таки вірьовку підкинув? Сам голову ламаю. І водолаз. Сейнер! Сейнер! Наша Ставрида! Бач, сам підійшов. Швидше неси головишки. Гиняті, беремо зараз рибу. А як же завтра в школу? Та й вдома влетить. Thank you.
йти. На ньому тільки на дно. А як в море з такими веслами? Під парусом. Знялися, значить. Ну і ну. Ну що ж, підемо їм на зустріч, ішли. Йдемо точно по курсу. Якщо Трамонтан не змінить напрямок, то скоро будемо вдома. А якщо змінить, Трамонтан вітер такий. Повний вперед. Давай на борт, мореходці. Стій. Капітан останнім залишає судно, яке потопає. Швидше, швидше. Зняти парус. А це що? Парус. Парус? Я питаю, чиї це штани? Сенчині. Ну? Петю, займись на потерпілими. Признач наряд, хай попрацюють. Зараз. Дімко, що ж тепер робити? Зробити з паруса штани. Ой. Чи ж ми тепер в школі скажемо? Не сміятимуться над нами. Хай сміються. А ми все рівно кого доможемось. Ну як справи, хлопці? Покажи, ну. Так, доведеться перечищати. З такої рибки юшки не звариш. Поспішай, поспішай, босонога команда. Вночі рибу брати будемо. Знайшов чим нас лякати. Ось там ми себе і покажемо. А, ось вони, братці. Ей, на шлюпці! Нехай сплять. Єсть, нехай сплять. Знайшов, чим нас лякати. Ось там ми себе і покажемо. Thank you.
Лондра! Рибалки. Що, лов почався? Та ти подивися. Ванько, синько, вставайте. Проспали, братці. Ех, ви соні. У класі відсутні. Любезний Поліщук, кормій. А от і ми. Адже ви піонер. Ви знаєте, що до нас скоро приїдуть англійські школярі, діти рибалок. Ми одержали від них листа. Ось, будь ласка, послухайте. Ми були раді дізнатися, що ви дуже успішно вивчаєте англійську мову. Дуже успішно. А у тебе кормить двійка з англійської. Це ж міжнародний скандал. Ми теж стараємося володіти вашою мовою, щоб не програти вам в контест. Це означає по-нашому змагання. Ну, що скажете? Довго будете мовчати? Чи з школи для вас нічого не значить? У нас є план. Важливий. Дуже важливий. Але зараз ми його не скажемо. Знову таємниця. Знаємо ваші секрети. Дізнатися про їхні секрети. Джон, стил, ливс, Лондон, перекладай. Читай. Джон досі живе в Лондоні? Звичайно, читай. Еврі у кі росівс зелетар. Тімко, стій! Ти куди? Насенько, карту сховай, а то жінка дуже допитливою стала. Іди. Дімко. Назад карту, а то ще загубиш. Я загублю. Давай, кому кажуть? Швидко. Бери і не мороч людині нерви. На карті так і зазначено. Район Риболовецької бригади Дмитра Кармія. Молодець. Свого домагається. Ну і що? Ось і все, про що я дізналась. Так. А карта де? Карта? А карту я поклала на місце. Сенько, карта з тобою? Яка карта? Сам вчора ввечері забрав. Я? Ага, я спав, ти прийшов і кажеш, Сенько, ти спиш, я кажу, сплю. Бачиш, тобі все приснилось, а карту ти загубив. Подивись у себе в кишені. А це що? Карта. Останні заняття. Дівчата, подій слова ганяю. О, це в нього найслабше місце. Сенько. Що? Шпаргалку передай. Давай. Оцю. Швидше. Ну, добре. Назви мені ступені порівняння.
прикметника Хеппі. Хеппі? Хеппі. Хеппі, Хеппі. Тімко! Хеппі. Ну що ж, давай. Прочитай ось це. Містер Піквік на льоду. Це дуже весела історія. Так, Дімо, це дуже смішна історія. Тільки читай по-англійськи. But suddenly there was a crack and a shout. Ну як? Молодець! Ходімо! Можна? Здравствуйте, Ксенія Пилипівна. Здравствуйте, Єсмо Михайлович. Ви мене викликали? Так, сідайте. З приводу Дімки. Так. Знову англійська? Не дається йому ця мова. Але я не про те. Ваш Дімко дуже хороший хлопець. З мрією. В нашій піонерській організації є одна ідея. Тому я вас запросила зайти, щоб порадитись. Я вас слухаю, Ксенія Пилипівна. Стій, Дімко! Стій, тобі кажуть! Ні, тепер не плечеш. Ти чому поводишся як пірат? Ну, хто тих тут захопив? Острів, теж? Острів? Так значить, це ти карту? Так, я. І ніякої таємниці більше немає. Кравченко хвалився і на третьому місці. Давай, не бій. Та попросимо хлопців. Мій батько не відмовить. А ми до вас, Федора Максимовича. У важливій справі, державній. Он як, знову знать за своє. Ні, хлопці, і не умовляйте. Шаланду не дам. Та й батько твій, Дімко, сам знаєш, не погодиться. Це чому ж? Я згоден. Нехай хлопці попрацюють. А правління як же? Та правління умовимо. Умовимо, гадаємо. Ходімо. Ця? Ні, он та. Тайфун. Який тайфун? Гамбала? Я ж тобі казав тайфун. Ех, прийшли. Чайка? Як же так? Дімчина шаланда. Що ж ми будемо з нею робити? Чайку береш? Беру. Бери. Ти що береш? Я нічого не беру. І добре робиш. Ці дошки на шаланду не годяться. Ти куди, Сашко? Я? В комору. Ти що, з глузду з'їхав таким мішком по голові? Та в ньому ж клоча, шаланду конопатити. А хто тебе просив? Все одно в бригаду не візьмемо. Чому? Плавати не вмієш і води боїшся. Він плавати вміє і води не боїться. Оберігається, судорога може схопити. І взагалі по якостях не підходить. Сашко, додому. По яких таких якостях? Ти ж сам його обирав у раду загону, а?
тише. Раз. Назад, хлопці. А чому це назад? Заборонена зона для вас. Повертайте, козаки, до берега. Дивіться, тут без мене не дуріти. Теж мені придумали. Заборонена зона. Дімко, а чого не приймаєш мене в свою бригаду? Не підходиш. За моральними якостями. За якими такими моральними якостями? Човен він для тебе смолив? Смолив. Конопатив? Конопатив. Так чого ж ти хочеш, га? Ну добре, приходь завтра сюди вранці. Чого? Там побачиш. Шаланду. Ми ж тебе в бригаду прийняли. Ти іспит на хоробрість витримав. Прийняли? Ага, будеш тепер у нас коком. Коком. Дивись, адмірал Нахімов. Найбільший пароплав. Де? О. Та це не адмірал Нахімов. Адмірал Нахімов. Та завжди ти заперечуєш. Дивись, у нього два демарі. Добрий день, хлопчики. Будьмоні, сині Пилипівна. Будьмоні. Хлопці, у мене до вас прохання. Прийміть мене до своєї бригади. Вас, Ксенія Пилипівна, до нашої бригади? Мене. Не зможете ви, Ксенія Пилипівна. Іспити треба здати. Я як усі на загальних підставах. Вона пірнати буде? Б'юся б заклад, що вона ні пірнати, ні плавати не вміє. Побачимо. Добре, поможеш. Ух ти! А морські вузли? Ви вмієте в'язати, Ксеня Пилипівна? Отак? Ні. Хто ж так прикріплює канат до якоря? Твоя робота. Не я. А ну, Дімо, давай руку. Оце називається морський подвійний штик. А не розповісти ви нам, Ксеня Пилипівна, що-небудь про скумбрію? Ось про скумбрію. Про скумбрію? Так, так. Скумбрія до нас приходить через Босфор із Марморового моря. Ходою, не від корму. Найкрупніша скумбрія – качалка. Вона приходить до нас тоді, коли подує вітер... Левант. Левант. І ось коли подує цей самий вітер Левант, коли заграють скумбрійні бризки над водою, це значить затиснули скумбрію з двох боків пеламіда і дельфіни. І ось тоді виходь в море, не гай часу. Ну як, хлопці, приймемо Ксеню Пилипівну в нашу бригаду? Звичайно. Хто за? Значить, одноголосно? Тримати за вітром. Хлопчики, далі не можна. Дивіться, наші їдуть.
теж мені дитячий садок на прогулянку виїхав. Зовсім не на прогулянку. Вони їдуть англійських школярів зустрічати. Вона! Хто? Людина в окулярах. Та сама, з острова. Знову галюцинація. Пора в рейс. На Дельфінового. Якраз хід скумбрії розпочався. У відкрите море? Так, у відкрите море. Коли вирушаємо? В п'ятницю. В п'ятницю, так в п'ятницю. Ну, хлопці, до п'ятниці. До побачення. До побачення. Знімаємось у середу, ясно? Як у середу? Ти ж і сказав у п'ятницю. Це ж обман. Дива. Жінка на риболовецькому судні. У відкритому морі їй небезпечно. В середу о 5:00 бути тут. Ясно? Сьогодні, хлопці, в море не можна. Мала хмарка, а за гуди тримайся тільки, буде шквал. Самі розуміємо, не маленькі вже. Ну, дивись. Хлопці, швидше на борт. Тільки без галасу. Сенько, воду візьми. Лундра! Всі по місцях! Куди ви, хлопці? Хіба сьогодні п'ятниця? Дімко, що робити? Доведеться взяти на борт. Одягніться, Ксеню Полипівну, а то ще застудитесь. Спасибі. Давай на парус. Швидше, швидше. Так. Передай на Ставриду, що на борту Шаланди вчителька. Держать вони бісові сини курс на Дельфіновий. Чекай. Ну і народ, порушили такі межу. От-от, і вчительку з путі збили. Догралися ми з тобою. На виручку треба йти. Вирни пару! Правду Саву Петрович казав. Може повернемося, Дімко? Тепер до берега не можна. Чому не можна? Ти у цьому винен. Не панікуй, Ксені Полипівна правильно говорить. Кріпи! Швидше! Швидше згортайте пару, поки нас не перевернуло. Ти що казав? Жінка на кораблі, та ще й командує. Помоги! Припиніть розмову, всі на весла! Зліва по борту сейнер! Та це ж Ставрида! Іде на перегляд! От і добре, хлопці! Все одно курс на Дельфіну. Якщо дозволить капітан Сейнера. А якщо не дозволить? Нас знімуть Шаланди. Я тут бригадир. Підняти парус. Шаланди, зупинитись!
Підняти всім на сейнер. Ми сигнали СОС не подавали. Як себе почуваєте? Чи потрібна допомога? На борту все гаразд. Дозвольте Риболовецькій бригаді йти по курсу. От тільки Ксені Пилипів не візьми, втомилась. Дозволяю йти попереднім курсом. Ксеню Пилипівну прошу на борт. Залишаюсь на чайці. На Дельфіновий. Передай Робінсонові, щоб зустрів. Єсть. Це скільки часу? Мотаємося в темряві. Де ж твій острів, діло? Йдемо точно по курсу. Якби не шквал, давно були б ми. Вогні бачу! Вогні, он там, по берегу! Спізнились, я так і знав! Дельфіну ви захопили інше. Взяти кінець! Беру на буксир! Він? Та що ж, підемо до Дельфінового? Як гадаєш? Робінзон повідомив, що босонога команда пришвартувалася благополучно. Гаразд, заберемо хлопчиків. Хлопчиків? Це, брат, вже не хлопчики. Це кадри. Тепер однією шаландою від них не відмахнешся. Салют, мореходці! Хто ви? Що ви робите на цьому острові? Рельєф дна вивчаємо. Морські течії. Ех ти, слідопит? Слідопит, а такої академії не помітив. А це йому болото перешкодило. О, а ось твій старий знайомий. Пізнаєш водолаза? Так що, злякався тоді? Злякався. А з тебе добрий водолаз буде. Я бачив, як ти дно обслідував. Та це та... я тоді не встиг. Ще встигнеш. Будеш рибалити по всіх правилах науки. Їнка! Її сигнал! Дімко, що це? А це наша шестірка відважних щайки. Дімо, йди сюди. Ось, прошу знайомитись. Ти мені подобаєш собою, давай знайомитись. My name is Shark Will. Тільки умова, speak English. Good morning, Charlie. My name is Дімко, а це моя бригада. Вадик, Сеня, Тарас, Петро, Сашко. Від імені нашої бригади я вітаю тебе. А від нашої? Від якої такої вашої? Бригади 7-го класу. Ми захопили острів. А ми закріпились на ньому. Нехай буде дві бригади. Бачили, дівчата рибалки. Ви обманом захопили наш острів. Обманом? Хлопці, що це? Ну що там, Дімко? Шкільний, як у вісні. Та викинь ти цей кривий бінокль, а то тобі завжди буде здаватися. Передай школярам, запрошуємо на сейнер. Запрошуємо?
На сейнер. Друзі, нас на сейнер запрошую. Це ще таке? Вінок. Вінок? Ось вінок. Від батька. Ану, ставай до штурвалу. Курс, капітане, додому. Єсть додому. Вчись, рибалко. Чого дивишся? Допомагай. Синього моря, чайка, мокрі на сестра.